Слава нації, шановні панство! Я щиро вдячна, що ви з нами. Дякую вам за підтримку нашого каналу. Ми завдяки вам можемо розвиватися. Дуже прошу поширювати нашу інформацію і таким способом ми творимо зовсім інший інформаційний простір. Сьогоднішня наша бесіда дуже складна. Хоча цю тему ми порушували вже не один раз. Мені здається, що третій чи четвертий. І зараз я вам щось зацитую, і ви, звісно, здогадаєтеся, про що ми спільно з вами будемо думати, аналізувати і робити висновки. Кругом, неправда і неволя, народ замучений мовчить, а на апостольському престолі чернець годований сидить, людською кров'ю шинкує, і рай у найми віддає Небесний царю. Суд твій всує. І всує царствіє твоє. Всує, це означає даремно марно. Тарас Григорович написав цей текст 1845 року, заглиблюючись у велику історію нашого братнього народу чеського у його тривалій боротьбі із німецькою окупацією. Шевченко екстраполює це, звичайно, на політичні події, які відбуваються в його країні, що поневолена Московією. Тому нема чого ремствувати на те, що, мовляв, сьогодні так жахливо, і що це кінець світу, і тільки нам доводиться переживати таку біду. Ні, біда була дуже часто, і якщо казати не все. Інша річ, чи знайдемо ми сьогодні рішення, щоб влешті цю біду вивести за межі нашої країни. Отже, про що ми з вами говоримо? Ми говоримо про те, як мислить сьогоднішній глобальний світ, і які ідеологеми закидують в простір ці люди, що мають вплив на маси. Тобто, нещодавно відбулася зустріч папи Римського із католицькою молоддю Московії. Зверніть увагу: зустріч з католицькою, такий літературний наголос. Зустріч з католицькою молоддю Московії відбувається, але папа зустрічі з католицькою чи греко-католицькою молоддю України, звісно, що не провадить. І ось одна із його думок викликала в Україні просто шторм. Цілком логічно, тому що це посил абсолютно Гундяєва. Інакше кажучи, у папу Римського. Вселився Пригожин. Вони реально зовні подібні, як дві краплі війни, Буде. а може, реально Пригожин саме там і знайшовся через іпостась одіозного папи. Що ж він сказав? Ви, напевно, це знаєте, але я все-таки повторю цю думку, щоб ви зрозуміли, що це не просто обмовка якась, а це серйозні посили, які обґрунтовують. Дії агресора на знищення України, тобто з глибокою історичною та ідеологічною мотивацією. Бо є слова просто ляпнуті. А є ідеологени, ці ідеологени, які рухають світом. Ви будете казати, що світом рухають гроші. Ні. Світом рухають ідеї. І під ці ідеї обов'язково знаходяться гроші. Але спочатку існують ідеї. Отже, яку ідею? Просував папа у розмові з так званою католицькою молоддю Московії. Папа заявив: ніколи не забувайте про спадщину. Боже, який прекрасний посил. Хто би це з наших чудесних політичних діячів звернувся до молодих людей, може, лісовий той, що з лісу вийшов, звернувся б до молоді і сказав: не забувайте про спадщину. Ні, від наших міністрів освіти такого посилу ми ніколи не почуємо. Але уже в другому реченні йде щось надзвичайно для нас страшне. Ви нащадки великої Росії, великої Росії святих правителів, великої Росії Петра І, Катерини Другої, тієї імперії, великої, освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся. Від цієї спадщини, ви нащадки великої матінки Росії, крокуйте вперед з цим. І дякую вам, дякую за ваш спосіб бути, за ваш спосіб бути росіянами. Отже, папа закликає молодих московитів іти шляхом Петра І, того Петра І, який розпинав нашу Україну, як казав Тарас Григорович, а вторая доконала. Вдову сиротину. Того Петра І, який влаштував терор українцям у Батурині, вирізавши їх щонайменше 12 тисяч у листопаді 708 року. Того Петра І мають наслідувати молоді московити, який оголосив анатему нашому Мазепі. Тому Петру І, який винищував українство, а підхопила цю ідею Єкатеріна II. До речі, цьому Петру І, який перший почав вивозити наші архіви, щоб знищити в Українців історичну пам'ять. І йому це вдалося. Значною мірою. Досі Полтавщина всіяна плямами царя Петра І. А Папа Римський оспівою також, виявляється, Єкатіріну II. Ту Єкатріну II. Яка знищила нашу Запорізьку Січ у 1775 році, ту, яка знищила останні рештки нашої державності, гетьманат, ту, яка закріпачила наше селянство, ту, яка завела московський язик у Києво-Могилянську академію, ту, яка змінила етноструктуру запорізьких земель, заселивши нашу святу українську землю, яка нещодавно оце була затоплена, де зараз ідуть найгостріші бої. Заселивши цю землю чужинцями, сербами, греками, німцями, московитами. Ці козацькі землі, ця всесвітня повія, я дуже ніжно про неї висловилася, роздала своїм фаворитам. І папа, який представляє християнську церкву, католицького відламу, пропонує. Католицькій молоді Московії і шляхом цієї всесвітньої повії, яка не зносилася, здається, що навіть із конем. Цікава орієнтація для папи аргентинця і соціаліста. І ви знаєте, панове, цей посил Папи Римського абсолютно збігається із міністром просвіщення, як це у них на раші називається, з міністром просвіщення, який це недавно приїхав у місто. Сьогоднішнього уродинника, а пишемо ми цю студію 29 серпня, у день уродин його величності Дмитра Донцова, до якого нашому суспільству ще рости і рости. Так, от, приїхавши до Мелітополя, цей очільник просвящення сказав фразу, яка насправді є синонімом до всього того, що говорив папа Московського патріархату. Саме так його тепер треба називати. Папа Московського патріархату. Бо цей виступ папи це остаточний вступ у секту папи Гундяєва. Це цілком логічно. З огляду на те, про що вони там домовлялися, здається, в 16 му чи 18 му році, здається, що на Кубі, підписуючи таємні документи, відповідно до яких підписували вирок Українській греко-католицькій церкві. Отже. То що сказав міністр просвіщення Московії? Що мета війни, знаєте, яка мета війни, це наступні покоління. Тобто мета війни це основний посил дуже молодим людям. Тому московити працюють над так званою юною армією. Тому московити беруть в ясир в третьому тисячолітті наших дітей. І ми знаємо, що взяли в ясир їх 19 якщонай 19,5 тисяч. І ось. Папа активний співучасник цього геноциду. І він також дає такі самі посили московській молоді, як міністр Просвіщення. Бо мета цієї війни, цитую ще раз, це наступне покоління. Тому звертається папа до молоді не української, а московської, до цієї молоді, яка має йти шляхом Петра І і Катеріни II Катів України. Тих, які організовували нам геноциди, цікавий у нас папа. Отже, що ж відбувається далі? З папою все зрозуміло. Але набагато більше мене насторожила заява очільника Української греко-католицької церкви, власне, через те, що я належу до цієї церкви. І належу до цієї церкви не як пасивна християнка, а як та, у хаті якої завдяки моїм дуже релігійним. Родичам і бабусі і дідусеві, ця церква була в підпіллі в моїй хаті 20 років. Мій святий діду Степан і моя бабуся Параскеві, яка очолювала маріїнську дружину, переховувала українських греко-католицьких священників. І кожної неділі в цій хаті вправилася служба Божа. Тому я маю повне право сьогодні ставити дуже жорстке питання очільникові греко-католицької церкви. Шевчукові чи Святославові. Я даруйте, не розумію ось тих прикметників святіший і блаженніший. Я людина світська, тому я їх не вживатиму. А просто буду аналізувати тексти, які продукують канцелярії тих людей, які мають вплив на душу. Так, як папа має вплив на душу людей. Так як Гундяєв має вплив на душу людей. Бо території захоплюють тоді. Коли перед тим захопили душу. Отже, з якою заявою звернувся очільник Української греко-католицької церкви, моєї церкви, вирощеної, зокрема, в моїй хаті впродовж двадцяти років, з якою заявою він звернувся до папи Гундяєва, який, як я вже сказала, вступив до московського патріархату. Отже, з великим болем і занепокоєнням. Ну, ми вже знаємо, що означає занепокоєння, правда? З великим боєм і занепокоєнням ми дізналися про слова присвоєні його святості Папі Франциску на онлайн-зустрічі із російською католицькою молоддю». Що означає присвоєні? Папа сказав ці слова. Є відео, на якому ми ці слова можемо почути. Ми не настільки дурні, щоб не розуміти італійської мови. Це дуже легко і просто перекласти. Інша річ: на офіційному сайті цього тексту немає. Але цей текст був сказаний. То по що ви кажете, що слова присвоєні, ви починаєте маніпулювати? Це хіба Христос маніпулював людьми? Це хіба апостоли маніпулювали людьми? Це хіба християнство, основним інструментом якого є слово? Є засобом маніпуляції? Чи є засобом правди? Дуже жорсткої правди. Бо тільки дуже жорстка правда визволяє. Бо притчі Ісуса Христа це не єлейна водичка, це колодою по голові. Хочеш, зрозумієш, не хочеш, не зрозумієш. Не зрозумієш, це твоя проблема. Працюй над собою, аби ти зрозумів. То пощо ви кажете присвоєні папі, коли він ці слова сказав? І відповідно ви маєте реагувати. А ви не хочете реагувати прямо. Ви хочете позагортати в позлітки гній. Що далі читаю в цій заяві? Ми сподіваємося, що ці слова святішого ойця, ой, отця були сказані спонтанно. А чому ви сподіваєтеся? Ви що не пам'ятаєте, що перед тим говорив папа? Папа йде шляхом Гундяєва, папа не підтримує України. папа не сприяє визволенню українських дітей. Папа намагався умиротворити Україну коштом насправді втрати Україною своєї суб'єктності. Бо папа вигадує дивні якісь процедури у Великодну П'ятницю, де змушує нести хрест одночасно ката і жертву. Це нормально по-вашому? І ви ще після того сподіваєтеся, що цей соціаліст в християнській сутані може давати інші посили, ніж ті, які працюють на зміцнення ідеології нашого одвічного ворога. Чи для вас це не одвічний ворог? Отже, ви сподіваєтеся, що ці слова святішого були сказані спонтанно, без жодних спроб історичних оцінок? Як же ж чітко було сказано, ви маєте йти шляхом Петра І Екатеріни II. Було вибрано саме тих двох катів, не когось іншого, а саме тих двох катів, які в історії України відіграли найзлощаснішу роль, а тим паче підтримки імперських амбіцій Росії. Так тут чітко було сказано, що ви маєте шляхом іти великої освіченої культури та великої людяності. Виявляється, те, що робив Петро I І і Єкатріна II, на думку папи, це людяність. Ви так любите слово гуманізм. Ви так любите розповідати нам про любов до ворога. Так, ми дійсно з величезною любов'ю маємо цього ворога умогилити. Тоді ми будемо правдивими християнами. Тому що суть християнства це боротьба зі злом. Ви ж насправді закликаєте толерувати це зло. Що відбувається далі? Однак розділяємо великий біль, спричинений ними, не лише серед єпископату, духовенства, монашества та вірних нашої церкви, інших конфесій, релігійних організацій, водночас усвідомлюємо і те глибоке розчарування в суспільстві, яке вони спричинили. Це не розчарування в суспільстві. Припиніть вживати невідповідну лексику. Це я кажу вам як доктор філологічних наук. Слова є для того, щоб правильно називати це не розчарування, це шок, це заклик до битви з сатаною на престолі, щенцем вгодованим, як казав свого часу великий Тарас Григорович Шевченко, можливо, ви іще його слова будете піддавати сумніву. Слова про велику Росію Петра І Катерини ІІ тієї імперії, великої просвіченої країни, великої культури та великої гуманності найгірший приклад імперіалізму, а далі йде найстрашніше, панове, найгірший приклад імперіалізму та крайнього російського націоналізму. Стоп! Що таке крайній російський націоналізм? Вибачте, але я науковець. Я хочу знати, на яке лексикографічне видання, політологічне видання? Не заангажоване тими чи іншими політичними силами, ви спираєтеся, коли даєте визначення тому, що відбувається в Московії, як крайній націоналізм. Чи ви не знаєте, що Верховна Рада проголосувала за те, аби визнати ідеологію, з допомогою якої Московія вбиває українців і за і забомблює нас кожного дня? Це називається фашизм. Це називається расизм. Це не називається крайній націоналізм. Для чого ви берете цей термін і забруднюєте його об тіло дикого московського варвара? В московиті ніколи не було націоналізму. Там завжди був імперіалізм, а тепер там расизм. За це навіть проголосували дуже наші недорозвинуті депутати. Ви не чули про цю постанову Верховної Ради? Ви живете в державі і не чуєте, за які документи тут голосують? І ви в своїх канцеляріях вигадуєте абсолютно невідповідні терміни, які викривлюють дійсність? Щоби зманіпулювати українським націоналізмом і московським націоналізмом? По що ви це робите? Ви це робите, начебто, так необережно, як це робив папа? Чи ви це робите послідовно, як ви це робите завжди, ніколи не підтримуючи? Українських націоналістів, які сьогодні всі на фронті, всі стікають кров'ю. Щонайменше 100 загинуло серед свободівців і серед інших націоналістичних сил, також ви не хочете цього визнати? Ви не пам'ятаєте основного гасла націоналістів Степана Бандери, сина геніального українського священника, якого ви не хочете беатифікувати всупереч рішенню попередньому папи Бог і Україна. Ви не пам'ятаєте цього гасла українського націоналізму? Так ви говорите про якийсь дивний російський крайній націоналізм? Це який? А я ще середній? Є ще задній? Існує небезпека, що ці слова можуть бути сприйняті як підтримка того націоналізму і імперіалізму знов того націоналізму і імперіалізму, який сьогодні став причиною війни в Україні. Який націоналізм? Шевчук, який націоналізм став причиною війни в Україні? Якщо в Україні переміг би націоналізм, ми б розвивалися таким шляхом, як Італія, як Польща, як Чехія, натомість ми маємо війну, тому що в нас недосвідомість. Причина усіх наших негараздів це брак націоналізму. І знаєте, хто це каже? Скаже ну, перший системний націоналізм Ст, Міхновський. І потім ці слова підхоплює: перша жінка-націоналістка. Я не думаю, що ви її шануєте. Ця перша жінка-націоналістка повторює ці слова Міхновського, що основна проблема нашої країни це брак націоналізму Олена Пчілка. Отже, ще раз цитую те, що ви написали. Існує небезпека, що ці слова можуть бути сприйняті як підтримка того націоналізму і імперіалізму, який сьогодні став причиною війни в Україні, війна, яка, війни, яка щодня приносить смерть і руйнування для нашого народу. Приклади, наведені святішим отцем, насправді суперечить його науці про мир. Стоп! А це що за наука про мир? Це папа написав книжку науково про мир? Він довів, що таке мир. Він дав якесь своє обґрунтування миру, по що ви використовуєте невідповідну лексику? Що це за трактати про мир від папи, який давним-давно злегався із руським міром? Очевидно, маючи немало московських грошей у своїх ватиканських банках. А далі, адже він завжди засуджував. Будь-яку форму вияву імперіалізму в сучасному світі та попереджав про небезпеку крайнього націоналізму знов втретє вжито термін, якого ніде нема. Хіба в головах ваших песців, яких ви, напевно, тепер догідливо називаєте спічрайтерами, наголошуючи, що саме він є причиною Третьої світової війни по частинах. Що це за вата слів? Слухайте, може вам процитувати геніального митрополита Української автокефальної церкви Іларіона Огієнка, який каже, що не той пише добре, хто пише красно, а той пише добре, хто пише ясно. Ви не пишете ясно. Ви маніпулюєте. Ви заграєте, ви опускаєте український націоналізм. Ви зневажаєте таким способом тисячі націоналістів, які перші, або серед найперших, стали на захист України з гаслом Бандерівським, Бог і Україна». А ви хоч раз прийшли 1 січня відправити службу на честь Андрія Бандери, про Степана Я мовчу? А коли ж ви його беатифікуєте? Слабо беатифікувати Андрія Бандеру? Я розумію. Слабким дуже складно. Визнати сильних. А далі з метою уникнення будь-яких маніпуляцій. А скільки тут було маніпуляцій, я вже довела щодо намірів, контексту та висловлювань, присвоєних святішому іцею, що значить присвоєних, ви обманюєте? Ні, ви брешете? Присвоєних Отцеві, ми очікуємо від святого престолу. Слухайте святий тільки Господь. Пощо ви вживаєте цю лексику до чорних і темних людей? Ви брешете. Це не Святий тільки Бог. І знаєте, що хто святий на цій землі? Ну, не ви ж, звісно, і не я, а святі наші хлопці там під кулями щоденними від 2014 року. Вони святі, а не святіший престол в Римі. Бо так каже мова а мова хоче правди. Бо коли буде правдива мова, то і життя буде правдиве, і тоді будуть висліди належні. Будемо брехати, і в брехні потонемо. І вислідів належних мати не будемо. А далі, взагалі, вершина. Українська греко-католицька церква разом з усіма громадянами нашої держави засуджує ідеологи Російського міра та весь кримінальний спосіб бути росіянами. А то що ж за біда? Що це за кримінальний спосіб бути росіянами? Верховна Рада проголосувала за визнання Московії як держави-терориста. Це держава-терорист ане. Кримінальний спосіб бути росіянами. Як це має розуміти нормальна людина? Ну, читайте праці Івана Огієнка. Він вчить там правдивого, чіткого, зрозумілого, відверто, християнського хочете? Синтаксису? А далі ще щось дуже цікаве. За кілька днів єпископи нашої церкви об'єднаються у місті Рим замість у місті Римі українською мовою правильно так для щорічного синоду Української греко-католицької церкви ми матимемо нагоду зустріти його святість, тобто його брудність та особисто донести до нього сумніви й біль українського народу, довіряючи йому. А далі йде слово сполучення, яке мене просто доводить до стану ну, легкого вибішування. Батьківській турботі про нього. І біль українського народу, довіряючи його, батьківській турботі про нього. Люди добрі. Напишіть, будь ласка, у своїх коментарях, хто за час війни від 2014 року і повномасштабного вторгнення 23 люту чули батьківську що? турботу з боку папи українського народу? Може він потурбувався про українських викрадених дітей? Може, він потурбувався про найкращих наших чоловіків, які гинуть через найгірших? Може, він потурбувався економічно про Україну? Може, він потурбувався зброєю про Україну. А тепер мені доведеться зробити лікбез для Шевчука, що таке націоналізм. Наберіться, шановне панство, терплячості. Отже, український націоналізм цитую класиків українського націоналізму. Бо Шевчук цитує нам якісь, якісь дивне поняття крайнього націоналізму і каже, що через націоналізм і імперіалізм розпочалася війна. Війна розпочалася через недостачу українського націоналізму. Бо український націоналізм озброює націю. А що робили всі наші влади ненаціоналістичні, роззброювали нас 30 років. І ми сьогодні не маємо чим стріляти імперіалістів. Отже, український націоналізм це найповніший, найглибший, чуєте? Шевчук. Найповніший, найглибший і наймогитніший вияв українства, найкращих і найсильніших поривів українського духа. А ви ж любите оперувати словом дух? М? Українського серця, думки історичної волі. Нація це вищий ступінь розвитку народу, це ідейно-політичне оформлення і завершення народу. Нарід стає нацією, коли витвориться у нього спільна воля, ідея творити власне життя, політично себе оформити, коли усвідомить своє історичне покликання. Папа звертався до московитів, щоб вони усвідомили своє історичне покликання. Засновники українського націоналізму закликають, аби українці усвідомили своє історичне покликання. Наше міністерство освіти системно. Починаючи з середини 90-х років, вбиває предмет, що називається історія України. А цього року історію України як предмет вилучили із ЗНО. Папа закликає московитів знати їхню історію. Наше Міністерство освіти закликає дітей не знати нашу історію. Націоналісти закликають знати нашу історію. Далі націоналізм це ясність. Замість недоговореності, це однобічність замість еклектизму, це гострореальна реальна дійсність замість старомодного доктринерства, яке демонструєте ви. Це пристосування до себе замість пристосування себе. А це вже сказав Дмитро Донцов, сьогоднішній уродинник. А попередні цитати належать Миронові Орликові з його геніальної праці, ідея і чин України. Рекомендую почитати. Можливо, проб'є вас. Весь український народ є підметом і цілевим визначенням українського націоналізму. Як найкращий всебічний розвиток усіх сил і частин української нації, свобода і дійсна справедливість для всіх громадян України це основні лінії його програми. Це сказав ваш неулюбленець якого ви так системно оминаєте, щонайменше з середини 90-х років. Степан Бандера. Націоналізм це загальноевропейський рух. Що визволив десятки поневолених і упосліджених націй, що утворив великі національні культури і літератури? Це рух світла і волі, українська інтелігенція, подурена і запаморочена московськими теоріями, вважала нічого не вартою. Дурницею на радість московитам і на свою, і народу свою погибель. Тому і гинемо, що таку мали гнилу інтелігенцію. І ви підживлюєте її, цю гнилу інтелігенцію, і я це бачу з коментарів цією своєю неясною маніпулятивною мовою у своїй заяві. А тепер завершую. Націоналізм це ангел помсти для пануючих і визискуючих націй, ангел помсти за упосліджених. Не подобається вам таке поєднання, ангела, із помстою. Помсти, смерть лицарів. Це в декалозі зазначено. На жаль, я коли вітала вас з незалежністю, я забула цю п'яту частину декалога назвати, власне, через те, що я постійно про це думаю. Завершую. І це все, шановне панство, відбувається на тлі дикої орди московських попів. Разом із задурманеною юрбою до Почаївської лаври. І ця дика юрба шурує до нашої святині. І влада мовчить. Влада нікого не арештовує, незважаючи на те, що в країні воєнний стан, і усілякі зборища і збориська в країні заборонені. Чоловіки кремезного тіло складу шурують до нашої Почаївської святині, яку відродили Василияни. Саме там, в цій Почаївській святині, вийшов святий збірник, випередивши нашу Енеїду ще 1790 року. Що ви робите для того, греко-католики? Щоб повернути Почаївську лавру у свої руки? У вас в ваших головах живе інстинкт нормального власництва, інстинкт нормального егоїста, чи ви зовсім згнили? А тепер ви розумієте, чому стільки здохлих псів повісили на Михайла Головка, повідкривавши проти нього кримінальні справи? Власне, через те, що він боровся за нашу Почаївську лавру або повернути її в руки тих, які знають свою історію. У мене складається таке враження, що дуже складно сьогодні серед церковників знайти тих, які будуть належними методами. Боротися за свою церковну спадщину. Отже, закінчу словами Тараска Руровича Шевченка. Ними починала. Молітесь Богові одному. Молітесь правді на землі. Бо все решта попи і царі. Тому закликаю вас до цієї правди. І припинімо загортати в обгортки. Дуже прості істини і припинімо маніпулювати термінами і навчимося, що означає націоналізм, що таке шовінізм, що таке імперіалізм. Переможемо рано чи пізно. Але якщо будемо послуговуватися такими заявами, то ми щодня будемо відкладати нашу перемогу ціною крови українських націоналістів передусім. Slava nacije!